Ви ще продовжуйте сидіти, не вставайте, ще сидіть, якусь хвилинку, дві ще посидіть. Але разом з тим, ми вже, дивлячись на годинник, ми вже хочемо разом з вами готуватися до початку нашого недільного богослужіння. Ми дякуємо Господу, що Він благословляє наше з вами життя, дає нам здоров'я, дає нам можливості, дає нам побудження. От, було б добре, що ви вже, хто стоїть, ви вже так от йшли на ваші місця, розсідалися і готувалися до того, що ми будемо разом представати перед лицем нашого Господа. Хочу сказати, що недільний день, про нього Біблія називає сьомим днем. І ми хочемо в цей сьомий день, коли сьогодні разом збираємося, ми хочемо разом зосередитися на нашому Господу. Ви ще трохи договорюєте між собою, але разом з тим я вже кличу вашої уваги. Давайте ми приготуємо своє серце до молитви, піднімемося разом з вами. Я хочу сказати одну річ, і мені здається, що вона мала би звучати від імені усіх нас, від вашого серця. Може, ви в кінці скажете «Амінь» на мої слова перед тим, як ми помолимося. Але сьомий Господній день, який Бог відділив, Він створив ці дні, але цей день Він відділив по-особливому. І в історії Ізраїля, в Біблії, в Старому Заповіті, да й в Новому Заповіті, це був день особливий, день і час хвали. Ви тільки думаєте, ви вранці просинаєтеся, наступає день неділя, або в суботу ви лягаєте відпочивати, і ви знаєте, що завтра недільний день. Хай ваше серце, хай наш розум, вже тоді, коли ми лягаємо відпочивати, тим більше, коли ми вже вранці просипаємося, ми починаємо в своєму серці, знаєте, що хотіти? Шукати і очікувати Господа більше, ніж в інші дні. Недільний день – це день хвали і день ще більшого, я би назвав би, повного очікування Господа. Чи не так? День радісних почуттів. Ви тільки подумайте про євреїв, які сьомий день відділяли так, як це чекав їхній Господь, Бог Ізраїля. Це був день самої великої радості і радісних почуттів. Це був день, де вони стремилися багато славити і дякувати Господа. Це день, де вони по-особливому хотіли наблизитися до Господа. Врешті-решт, це був день особливий, коли вони хотіли обновлятися в своєму серці перед Господом. І я задаю собі запитання, чи не з тими прагненнями наше серце веде нас і в цей день недільний, і на це місце? І мені здається, що багато в нас спільного з тим, що я сказав. Тому ми хочемо зараз помолитися. Давайте амінь і помолимося. Господь наш, ми радіємо тому, що ми знаємо Тебе як нашого Творця. Ти Господь, Ти Спаситель наших душ. Ми знаємо, Господи, істину, яку Ти відкрив для нашого серця через Ісуса Христа в любові до нас. Ми радіємо, Господи, що Ти простив нас. Цей дар примирення, прощення з Тобою в Ісусовій крові, воно змінило наше життя. Ми по-іншому тепер, Господи, дивимося на себе, дивимося на світ. Врешті-решт живемо по-іншому. Ми радіємо цьому дару віри. І, Господи, в сьогоднішній день ми щасливі, що ми відділили себе, щоб бодай на цих 2 години, щоб прийти до Тебе, щоб прийти в Твою присутність. Ми очікуємо Тебе, Господи.
Ми просимо, щоб наше очікування, воно було виправданим, щоб кожна людина в цьому залі, вона була, доторкнувся ти кожного із нас словом, посланням своїм. Хай би ми, Господи, багато серцем і духом нашими, і молитвами нашими славили і дякували Тебе. Ми хочемо, Господи, сьогодні пережити стан наближеності до Тебе. Ми щодня наближаємося до Тебе, але сьогодні, Господи, Ти ось тут, Ти в зібранні святих, Ти посеред церкви, Ти з церквою Твоєї, тому стань ще ближчим до нас. І ще, Господи, прошу в Тебе про останнє, нехай наші серця, наш розум, все наше єство обновлюється тоді, коли ми будемо бачити Тебе через спів, коли ми будемо чути Тебе через проповіді, коли ми будемо знов-таки созерцати Тебе в нашому молитвовому стані перед Тобою. І просимо це в Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Одного разу
такий біблійний персонаж, як Давид, він захотів зробити ніби добру річ, він захотів догодити Богу, він захотів зробити Богу щось приємне і насправді потрібне. Він сказав: «Ось я сиджу в кедровому домі, а ковчег Господнього дому під занавісами», тобто в шатрі. Він сказав: «Я живу в будинку, в палаці, а Божий ковчег, ось ця святиня, вона знаходиться десь ніби в палаці». І він захотів побудувати Богу ковчег, догодити Богу. Але цікаво, що замість того, щоб Давида похвалити, Давида підбадьорити, Давида повести, щоб він це зробив, Бог робить цікаві речі. Бог говорить: «Так сказав Господь Саваот, я взяв тебе з пасовиська від отари, щоб ставти володарем над моїм народом Ізраїлем. І був я з тобою скрізь, де ти ходив, і винищив я всіх ворогів твоїх перед тобою, і зробив я тобі ім'я, як ім'я тих великих, що на землі». І пізніше від Бога звучить фраза: «Господь збудує тобі дім». Бог, він зняв погляд Давида з того, що він може зробити для Бога, і направив Давидовий погляд на те, що Бог зробив для Давида, на те, що Бог ще зробить для Давида. Друзі, що ми можемо з цього взяти? Зараз тут співаючи, взагалі живучи щодня, перше, що Бог хоче, щоб ми з вами бачили, це не наші якісь діла, не наші намагання, не наші якісь такі бажання догодити, хоча це все є добрим. В першу чергу Бог хоче, щоб ми бачили Його діла, Його любов, Його подвиги для нас і те, що Він зробив на хресті. Будемо співати пісню про Його любов, думати про Його вчинки, про Його славу і про Його ставлення до нас, якого ми зовсім не заслужили. Христовому хресті кров свята пролила.
Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Я думаю, багато хто з нас чув цей вірш, і богоцентризм, і ось ця важливість цього вірша, вона показує нам, що саме Бог полюбив світ, і що саме Бог дав свого Сина за гріхи наші для нашого спасіння. Ініціатива, вона на стороні Бога. Заплата за наш гріх і за наші провини, вона на стороні Бога. І від нас очікується лише це одне слово, яке описує нашу віру. Той, хто вірує, той буде мати життя вічне. Бог, Він зробив все, Бог, Він зініціював спасіння людей і прощення людей. Бог, Він протягом всієї історії, якщо ви відкриєте Біблію, з книги Буття і до книги Об'явлення, ви побачите історію, як Бог намагався відновити стосунки з людиною, які людина втратила. Бог, Він спаситель, Бог, Він ініціатор, і Бог, Він той, хто заплатив за гріхи наші, за наше покарання. Вірити – це вхопитися за цей спасательний такий круг. Я думаю, що немає заслуги в тому, щоб схопитися за ось цей рятувальний круг, правда? Я думаю, це лише зробити правильний вчинок і простягнути руку до того спасіння, яке Бог пропонує нам. Давайте зараз думати про це. Давайте думати про Божу ініціативу, яка є дуже дорогою. І коли ми дивимося на хрест, ми бачимо ціну цієї ініціативи і ціну цієї любові, яку Бог проявив. Давайте зараз в коротких молитвах будемо молитися, звертатися до Бога, славити Його за Його жертву, за Його ініціативу, за Його любов до нас, яку не можна пояснити, бо ми нічого не зробили, але просто тому, що Він любить. Давайте молитися. Наш Господь, ми, дивлячись на хрест і на Твої страждання, і на Твою жертву, ми можемо побачити найбільшу любов, яка існує, Господи. Вона існує в Тобі. Ти є любов, Господь, і Твоя любов проливається в наше життя, Господи. Вона проливається в наше поле зору, і ми славимо Тебе за це. Можемо побачити щось найвеличніше, найважливіше, те, що нас спасає, Господи, і те, чим ми повинні жити тут, це любов Твою, Господь. Вона виходить від Тебе, вона, Господи, ми можемо вчитися від Тебе, ми, Господи, можемо лише у відповідь на Твою любов любити Тебе, Господь. Слава Тебе за те, що Ти зробив, за те, що Ти нам відкрився і показав, Господи. І хочемо славити Тебе далі. Амінь.
плівка, що гнеться під вітром його благодаті. Коли я згадаю про славу його, зникає мій біль і тривога, і я розумію, який він святий, любові його. Сідайте, будь ласка, зараз уже ви можете приготувати своє серце до того, що слово Бога живого. Про нього сам Бог сказав, що це меч. Меч, сам Бог, коли бере своє слово, і коли використовує своє слово, то він порівнює його з таким, знаєте, скальпелем, з мечем обоюдосічним, яке проникає в наше серце. Ніхто так не може проникнути всередину нас самих, того, що ми переживаємо, що ми боїмося, з чим ми боремося, кого ми не можемо простити, куди ми спішимо і чого ми чаємо в нашому житті. Ніхто так не зробить, як зробить слово, меч.
а воно ще є молот. Не тільки меч, а й молот. А воно ще є нетлінне насіння, яке народжує або перероджує нас для нового життя. Тому наші телефони в стороні, наші дітки біля нас, і ми уважно слухаємо Слово Господнє. Скажіть, що не дуже приємне вам доводилось коли-небудь чути в вашому житті? Згадайте, колись, можливо, хтось вам щось сказав таке, що дуже-дуже неприємно було вам почути. В нас бувають, я думаю, що, можливо, навіть нерідко такі розмови, коли доводиться чути щось неприємне. І, можливо, вам доводилося навіть не тільки чути, а й говорити комусь щось, що не дуже приємне. Уявіть собі, що вам потрібно принести комусь якусь звістку, яка є не дуже доброю. Можливо, комусь потрібно сказати, ваш чоловік, дружина, дитина хвора на невиліковну хворобу. Можливо, комусь потрібно сказати буде, що хтось в твоїй сім'ї закінчив життя. І я не знаю, чи доводилося, я думаю, що доводилося декому говорити щось комусь подібне. Мені доводилося якось говорити одному хлопчику, малому хлопчині, що його тата вже немає. І це не дуже приємно. Ти не знаєш, як сказати. І ось ця правда, яку потрібно сказати, вона є гіркою ось такою, але ще гірше, що є ще гірше за гірку правду, я думаю, що гірка брехня, обман. Коли ти знаєш, що є правда, коли ти знаєш, що це не так, коли ситуація, яка є, вона не такою, але людина, вкладаючи в неї щось своє, подає її зовсім в іншому світлі. Це просто неймовірно вражає. Коли є якийсь наклеп, коли є подібна щось ситуація якась, але інколи навіть бувають такі обставини або ситуації, коли людина, чуючи правду, чи говорячи правду, все ж таки не до кінця розуміє, або ж... Краще щось тримати в руках. Ось така буває правда інколи, що те, що надійне до кінця, воно не надійне. Інколи покладаєш надію на щось, не є надійним. І про це якраз хочеться і говорити сьогодні. Насправді є багато речей, про які ми чуємо інформацію, навіть як от зараз, меганадійне. Щось стається в житті дуже, дуже недобре, але є той, хто скаже, не переживай, все добре, все якось налагодиться. Інколи це як підтримка має місце, але є така правда, яку людині варто і необхідно почути. І ось така правда... Де ми беремось це з таке знання правди і взагалі, в принципі, розуміння, що потрібно говорити правду? Слово Божого, тільки з нього. Тому що воно тільки говорить нам з вами про те, як нам потрібно поводитися і що є правдою, що є істиною насправді. І ось ми будемо читати з вами з книги пророка Ісаї. Пророка Ісаї один текст, перший розділ. На початку своєї книги пророк Ісаїя дуже, дуже правдиво від Бога сказав те, що потрібно було сказати для людей в його час. Давайте зачитаємо і пороздумуємо над цим місцем. З 12-го вірша, перший розділ. «Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм? Хто жадає того з вашої руки, щоб топтати подвір'я мої? Не приносьте ви більше марнотного дару. Ваше кадило огида для мене воно, новомісяча та суботи, і скликання зборів не можу знести я, марноти цієї, новомісяча ваші і усі ваші свята, ненавидить душа моя їх. Вони стали мені тягарем. Я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву приносите, я не слухаю вас. Ваші руки наповнені кров'ю. Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із посеред очей моїх. Перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добре, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, давайте суд сироті,
за вдову заступайтесь, прийдіть і будемо правуватись, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть, мов кармазин, стануть білі, мов сніг, якщо будуть червоні, мов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Ось такий текст написав пророк Ісая з самого початку від імені Бога про те, що потрібно було і варто було почути людям правду про себе. Правду про себе. І сьогодні будемо ми говорити про гріх і про нашу з вами гріховність. Це те, що інколи ми на якомусь, можливо, певному етапі і взагалі, в принципі, в житті, неважливо, чи людина вірить в Бога, чи вона читає Писання, чи вона не читає, вона якось на основі чогось формує ось це відношення до гріха і гріховності. І ось пророк Ісая від імені Бога, він відкриває для нас, як дивиться Бог. Він каже, я відвертаю навіть своє обличчя. І гріхи людські, чи вони справді є настільки страшними? Гріх, в принципі, чи він є настільки страшним, як описує його Бог і Писання? Для нас з вами варто розуміння мати біблійне по відношенню до гріха. До гріховності, в принципі. Нам варто задумуватися про своє життя. Давайте відкриємо з вами перший розділ, саме для того, щоб почати думати про гріх. Найперші, хто з людей згрішив, ми знаємо, хто це були Адам і Єва. Єва спочатку, потім Адам. І ось як тут сказано, коли підійшов до них змій, це третій розділ, написано ось так. Бо відає Бог, що того дня, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви, мов боги, знаючи добро і зло. Диявол підійшов з тим, що ви щось не знаєте. І він дав їй, хотів вкласти в неї, що тобі щось не вистачає. В твоєму житті не все повноцінно є. Ти можеш мати і знати більше. І ось тут відкривається сама суть гріха. Гріх в центрі, в суті своїй, в серцевині своїй, він егоїстичний. Тобі щось не вистачає. Гріх завжди буде ставити нас самих в центр нашого життя. Завжди. Диявол, який згрішив, він подумав, що він якийсь не такий, його недооцінили. Він насправді кращий, ніж є. І він, йому потрібно більше честі, ніж в нього є. Йому потрібно сісти з самим Богом. І там, звідти, він, можливо, буде задоволений. Він подумав, що він ось тут всередині, гординя, яка зіграла в нього, він достойніший, він більший. Гріх, він завжди буде нас нести в наших очах, а Бога завжди буде применшувати. Він захоче принизити Бога до нашого десь рівня приблизно, а нас підняти і роздути. Дивися, тебе недооцінили. Дивись, до тебе неправильно поставилися. Дивись, тобі неправильно сказали. Дивися, це всі винуваті навколо, тільки не ти. Не думай про себе. І ось тут якраз Біблія, книга «Буття» описує далі шостий розділ. Уявіть собі, небагато поколінь проходить, що твориться з людством. Шостий розділ, п'ятий вірш. І побачив Господь, що велике розбещення людини на землі і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Уявляєте собі, проходить декілька поколінь, і все людство, воно зіпсутість отримує настільки велику, що Бог каже все. Потрібно знищити людину. І далі ми знаємо, що відбулося. Далі потоп. Бог бачить людину, і людина, ось взявши, користуючись з цим гріхом в своєму житті, себе починає нести. Людина починає йти за своїми бажаннями, людина починає йти за самим собою. І ось тут пророк Ісая в цьому ось тексті, який ми прочитали, він з самого початку вже починає, звертається до людей, до тих, хто мав би мати розуміння, як Бог ставиться, для кого ось це все. Вони там служать, храм є. Жертви приносяться, і він вже їм каже, ваші жертви мені не потрібні. Для чого ви їх до мене приносите? Краще ви повісили б замок на цей храм і не ходили б взагалі сюди, але ви приходите з чимось тим, що від чого я не можу просто прийняти. Коли молитви звучать в цьому місці, він каже, я ненавиджу, вони огидні мені, я не можу чути їх ці молитви. Я мружу від вас очі свої, навіть коли ви молитву примножуєте. Більше молитесь, думаєте, мало, мабуть, ще треба більше. Мабуть, ще треба кращим стати молитовником. Але Бог каже, я відвертаюсь від таких молитов. В чому проблема? Проблема з нерозумінням гріха, який є ось в
кожного із нас. І в них не було. Вони приносили, вони приходили, вони хотіли ніби чимось зовнішнім догодити Богові, але в себе самого. Вони не хотіли заглядати абсолютно. І ось гріх по натурі, він ось саме ось такий. Він не хоче очі твої направляти в тебе самого. Він завжди буде дивитися і показувати пальцем на когось. Завжди гріх, він буде відводити погляд від тебе. Ти правий. Не слухай нікого. В тебе все нормально. В Новому заповіті, вже на горній проповіді, коли почав Христос говорити, і ми називаємо це конституцією такою Нового заповіту, яку Христос залишив, там написано «блаженні спрагнені правди». Алчуще і жаждуще правди. Почути, людина, якою би не була гіркою правда, і блага звістка, добра звістка, яку ми почули, блага звістка Євангелія, чомусь вона починається ось саме ось такої. Кожна людина гріховна. Якщо людина не зрозуміє до кінця своєї гріховності, вона не зможе зрозуміти, що робити далі, як повести, як змінити взагалі в принципі життя. Тому що людина недооцінює гріх. Чи такий страшний гріх, як описує його Біблія? Так, страшний. І він в нас, в кожного, абсолютно, без виключення, з самого народження вже є. Від наших прабатьків. Один хлопець, новина наша на Рівненщині, буквально недавно, на днях, підпалив в себе вдома сарай. Він побачив, як він горить, йому дуже сподобалося, він пішов, підпалив ще два в сусідів. Люди шоковані, вони переживають, можливо, він перейде на будинки. Чому йому сподобалось? Чому нам подобається інколи? Ми дивимося на якесь зло, яке робить хтось, або ми навіть самі інколи народжуємо якісь бажання, і нам завжди це легко. Нам інколи це приємно, нам завжди здається, що це буде на краще для нас. Звідки в нас таке розуміння? Це дає нам тільки гріх. І гріх, він егоїстичний по своїй натурі, він починає керувати нашим життям. Він бере початок в диявола. Ми намагаємося, ми думаємо, ми пробуємо співчувати, або ми взагалі вимагаємо співчуття до себе. Ми хочемо, щоб до нас проявили співчуття, ми хочемо, щоб до нас проявили справедливість, ми хочемо, щоб нас підтримали, ми хочемо зрозуміли, щоб нас, але не навпаки. Коли ми керуємося гріхом, завжди ми вимагатимемо до себе справедливості, ми вимагатимемо до себе співчуття, але ні в якому випадку ні до кого. До когось іншого? Ні, це він сам винуватий. Це хай він сам розбирається. Але ж я, коли це до мене? Ні, поспівчувайте, прийдіть до мене, пожалійте мене. Гріх буде керувати і буде ставити і нести нас доверху. Нерозуміння гріха, воно йде далі глибше по відношенню до того, що Бог сказав для кожного із нас. Бог, він говорить завжди про те, що нам потрібно спасіння саме від ось цього. Не просто від поганих якихось звичок, не просто від поганої якоїсь поведінки, а саме від гріха, який є в нас народження, який ми успадкували, отримавши від диявола бачення, розуміння життя, егоїстичного життя, просиченого ось цим от гріхом. Диявол, далі продовжуючи робити свою роботу, він хоче нам сказати, що нам не потрібно спасіння, нам потрібна просто допомога. Тобі не потрібне спасіння, тобі треба просто, щоб тобі допомогли. Ти алкогольно залежний. Ні-ні-ні, гріх – це не те, з чим тобі потрібно боротися. Тобі потрібно боротися з алкоголем. Оце твоя проблема. Хай тобі допоможуть, хай тебе направлять в певні місця, знімеш абстиненцію і все далі можна продовжувати життя. Не борися з гріхом. Тобі потрібно лише допомогти. Нам не потрібна благозвістка, нам потрібна просто порада. Інколи люди скажуть, що тобі не потрібно Євангеліє, тобі потрібно просто 5 способів і 10, можливо, якихось принципів, як досягти щастя, і все. Є дуже розумні лекції, дуже розумні люди. Не потрібно боротися з гріхом. Це просто недостатньо інформації. Тобі треба наповнитися ось цією правильною інформацією, тоді ти зрозумієш і підеш. Гностицизм сьогодні знову набуває популярності. Ти маєш правильну інформацію, ти маєш правильну поведінку. Але ж все рівно людина нікуди від гріха свого не дінеться. І закритому навіть приміщенні, навіть будучи одному з собою, не бачачи нічого, не маючи розмов ні з ким, людина розуміє, чому думки йдуть кудись, чому щось приходить ось сюди, де воно все береться в мене в голові. Тому що гріх, він починає керувати життям. Тому будь-де, будь-коли, будь на якому місці, ми маємо розуміти гріховність свого власного серця. Тому що інколи
Інколи диявол хоче нав'язати нам ще одну думку. Ми їдемо в автомобілі і включаємо, можливо, радіо, йдуть новини, кримінальна, можливо, хроніка, дома телевізор, можливо, інтернет, ви переглядаєте стрічку новини, ви бачите, що є якісь злочини, і диявол знову дає думку. Це про них. Гріх. Так, він є. Звичайно, він сильний, звичайно, він дуже і дуже тяжкий, але це про них. Це не про тебе. Вони грішні, ти ні. Вони вбивці, хтось ножем, можливо, щось там зробив, і його потрібно заграти, і ми підтримуємо, але ми не вбачаємо собі, в собі самому того самого гріха. Тому що той самий гріх, який та людина дозволила йому зіпсувати життя і ось так його втоптати, то в мене просто не так. Гріх той самий. Ідентичність гріха, вона та сама. Якщо взяти на аналіз його на молекулярному рівні, що в нього, що в мене, буде одне й те саме. Іншого не буде. Гріх, він по натурі своїй однаковий, один і той самий. Тому для нас важливо, важливо думати про грішника, це про себе, це про свою власну персону. Нам потрібно вважати грішником себе особисто. І ось пророк Ісая, він пишучи до людей, навіть до еліти, до священників того краю, він каже, що ви перестали заглядати в себе. Ви робите щось зовнішнє, але воно абсолютно не відповідає вашому внутрішньому стану. Ви абсолютно не хочете боротися з тим, що у вас всередині. І ми стаємо схильні до того думати, що, як і вони, це, можливо, так сталося, так склалося, царі винуваті або ще хтось, просто чорна полоса життя, просто людина зробила, або я зробив, просто невірний вибір. Це не гріх уже мною керує. Це я просто роблю щось не дуже правильне. І ви знаєте, вірний коментар я якось прочитав в соціальній мережі, коли дивився профіль одного з своїх друзів. Він про себе, там, де потрібно було написати про себе, він дуже цікаво написав. Мастер спорту по танцям на одній і тим же граблям. І ми думаємо, чому в нас не виходить, чому в нас не виходить, що не спрацьовує в нашому житті. Це не чорна полоса, це гріх, це диявол. Він починає пробувати керувати нашим життям. Він знову апелює до того грішного серця, який, коли Адам і Єва передали нам в спадок, воно вмре лише тоді. Вмре лише тоді, коли ми перейдемо в межу вічності. До того часу ми маємо зробити ось те, що пропонує Ісая, і боротися з цим гріхом, отримавши в переможця силу перемагати. Що ж це за сила перемагати? Давайте прочитаємо. Особливі тексти, які мені подобаються в цьому розділі, 16, 17 і 18. Умийтесь, очистіть себе, відкиньте зло ваших учинків із перед ваших очей, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь, прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть багряні, як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть білі, мов вовна вони. Бог пропонує свою допомогу. Бог ось тут, в цих пророчих словах, він приводить людей вже тоді, за 700 років до народження Христа, він вказує на спасіння. З нашим гріхом ми не можемо нічого зробити. Ми не можемо змінити себе абсолютно ніяк. І тут є надія. Бог каже, до мене, до мене. І ми маємо сьогодні Христа. Тоді була надія на майбутнього Христа, і пророк Ісая неодноразово в своїй книзі він говорить пророцтво про те, що прийде Спаситель. І люди вірили в це. І жили відповідно до того, як говорить Бог, щоб людина жила, очікуючи спасіння. Ми з вами живемо вірою в Христа, який прийшов, який взяв на себе вже наш гріх. І іншого варіанту ні в кого з нас немає. І він каже, якщо будуть ваші гріхи червоне, мов багряниця, він каже, кров. Червоне – це стан, який самий жахливий злочин, ми можемо сьогодні сказати, що це злочин справді достойний самого великого покарання. Звичайно, це коли людина позбавить життя іншу людину, коли руки будуть заплямовані кров'ю. А він каже, коли всі ми будемо, немов багряниця, всі ми залиті виною такою, що... Уявіть собі, сьогодні в нас кримінальне законодавство має 15 статей, за які людям дають пожиттєве, можуть дати пожиттєве, 15 статей.
І можуть дати від 10 до 15, можуть більше, можуть і пожиттєво. 15 статей, і незважаючи на це, сьогодні в нас, уявляєте, 1500 ув'язнених сидить в Україні пожиттєво. Люди все рівно переступають ось цю межу, вони знають, що можуть. І уявіть собі, один злочинець, який, можливо, декілька, можливо, серійно щось зробив, але уявіть собі людину, яка повністю, абсолютно залита чиєюсь кров'ю. Він злочинець, якого світ не бачив. І ось Бог каже, навіть якщо і так, навіть якщо і так, я все рівно можу обілити. Я можу змінити твій стан, я можу змінити твоє серце, я можу змінити і забрати твій гріх. Якщо кожен із нас усвідомлює, що є гріх, є гріховне серце, є диявол, який хоче керувати нами через це гріховне наше серце, ми розуміємо, я не можу нічого з цим зробити. Єдиний вихід в мене – звернутися до того, хто може. Бог пропонує спасіння. Бог хоче це зробити. Бог хоче, щоб кожен із нас отримав все спасіння і зрозумів Спасителя, який є Христос. Давайте ми відкриємо Псалом 50, Псалом Давида, про якого вже згадував Денис. Дуже влучно він сказав про те, що відбувалося в його житті, коли в нього в життя прийшов гріх. Розуміння, яке він мав, звідки він його мав? Він розумів тільки Бог. Давайте прочитаємо 50-й Псалом. «Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, з великого милосердя свого, загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а гріх мій переді мною постійно. Тобі одному я згрішив перед очима Твоїми лукаве вчинив, тому справедливий Ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своєму». І далі нижче. 18-й вірш, «Бо Ти жертви не прагнеш». Я дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові – зламаний дух. Зламаним серцем та упокореним ти не погордуєш, Боже. Ущаслив своїм благословінням Сіон, збудуй мури для Єрусалиму. Псалом покаяння Давида, він каже, він як ніхто з народу міг і мав можливість принести жертви в храм. Він мав доступ туди. Священники його поважали, всі слуги його поважали. Еліта вся духовно його поважала. Він мав можливість загладити, як ніхто не міг загладити, але розуміння ось тут. Нічого, абсолютно, я не можу принести для Бога, крім свого зламаного серця. Якщо я упокорюся, впаду перед Богом і зрозумію, я ніхто і ніщо, тоді є надія. Тоді я можу, тоді, коли Бог підніме мене, тоді я зможу принести жертви, тоді я можу Бога прославити. І тільки разом із ним я можу мати надію на спасіння від усього гріха. Іншого шляху немає, іншого виходу немає. Тільки разом із Спасителем. Тому хотілося б сказати для кожного із нас, навіть якщо ми сьогодні спасені є люди, щоб ми розуміли, гріх, він буде близький до нас, але не близьким для нас. Якщо ви ще не знаєте Христа, хотілося б сказати, що можна бігати далеко і довго, але спасіння знайдемо тільки біля Нього, тому що Він єдиний той, хто догодив Богові. Він єдиний той, хто жертву приніс, яка вгодна була для нашого Бога. І нас єдиний шанс отримати спасіння – це схилити своє серце, схилити свої коліна, схилити свою голову і жити з упокореним і зламаним духом перед Богом. Питати кожного дня, Господи, куди мені направити своє життя? Казати йому, Господи, цього дня я так само залежу від Тебе, і ще більше навіть, ніж вчора. Тому що сьогодні знову той самий гріх, знову той самий диявол будуть атакувати і пробувати зачепити моє гріховне серце, мою гріховну плоть, але я хочу стояти разом із Тобою, тому що Ти переміг, і я хочу бути переможцем таким, як Ти. Хай Бог благословить кожного із нас. Амінь. Давайте помолимось. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти дарував нам звільнення від гріха, спасіння, Господи. На хресті Голгофському Ти змінив, Господи, статус наш з грішний на спасенний грішний, Господи. Але Ти, Господь, чекаєш кожного із нас, щоб ми, так само, як і Давид, разом в унісон із ним могли сказати і визнати про те, що ми робили неправильно. Ми жили і чинили і вели себе згідно того гріха, який в нас.
Ти, Господи, торкаючись словом своїм, хочеш, щоб ми зрозуміли, що надії в нас немає іншої, як тільки на Тебе і на жертву Твою на Христі, яка принесена була за нас, і далі жити, тримаючись за Тебе. Благослови, Господи, в цьому. Амінь. Ви, будь ласка, присядьте на хвилиночку. Ні, не ви, не ви. Зал присядьте. А ви ходіть сюди. Ви готові розказати для нас усіх, познайомити да. Ну, ось з нами, поряд мене, наші друзі, сестри. І вони почали розповідати мені про їхню історію. Я кажу, давайте розповісти для всіх. І вони сказали, що да, не проти. Добрий день, шановна церква. Я прийшла засвідчити своє покаяння перед нашим Отцем Небесним, перед нашим Господом, осознаючи всю свою гріховність. Господи, хочу озвучити свій великий гріх, який вже був багато-багато років назад. Я в ті буремні 80-ті роки мій тато покаявся. Він з достоїнством витримав всі гоніння, які були тоді. Йому казали, що краще б ти був алкоголіком, чим штундою. Тато дуже мріяв, щоб мама покаялась. І через роки, в 91-му році, мама покаялась. Я ходила в церкву, я теж хотіла покаятись і служити Господу. Але в той день, коли мама прийняла хрещення, вночі помер тато. І це настільки мене підламало. Я ходила надалі на зібрання, ходила, вивчала Біблію роками. Це пройшло, можна сказати, моє життя. Ось так, якби і з Богом, але не в тілі церкви, не так, як має бути по праведності. Господи, прости мені цей гріх. Могло зовсім по-іншому скластись моє життя, могли зовсім інше було б життя у моїх дітей з Богом. І думаю, що я могла би принести більше користі в житті Богу і людям. Я осознаю те, що я тоді зламалась, що допустила підступ ворога. Я дуже каюсь за це. І каюсь в всіх своїх гріхах, осознаючи всю свою гріховність. Господи, я знаю, що ти помер за мої гріхи. Я преклоняю свої коліна, я схиляю свою голову перед Господом, я схиляю своє серце перед Господом. Господи, я знаю, що ти вознісся на третій день, щоб спасати нас, Господи. Господи, настільки маю велику любов до тебе і настільки плаче моє серце, за всі роки, що я була і ніби з тобою, і ніби без тебе. Прошу, Господи, прости мою грішну душу. Будь моїм пастиром, будь моїм наставником, будь моєму розумі, будь моєму серці, будь моїй сім'ї. І дякую тобі, Господи, що ти дав мені таку втіху, мою дочечку, яка в молоді її роки вивчила, на мою думку, дуже детально Біблію. Хоч я сама її прочитала повністю багато-багато разів. І я вдячна, що, Господи, ти постукав в серце моєї дитини, яка роками ходила в недільну школу, ходила сюди в церкву, і вона мене питала, чому, мама, чому ми не каємось? Ну, дякую тобі, Господи, що привів сьогоднішній день нас і дозволив нам покаятись
тому що підступи ворога були дуже сильні. Дякую тобі, Господи. Знаю, Господи, і вірю, що ти будеш нашим пастирем, нашим другом, нашим захисником. Господи, я люблю тебе. Заявляю це на цілий світ. Господи, я люблю тебе. Господи, я люблю тебе. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я хочу засвідчити своє покаяння. Я ще раніше тижнів пару покаялась, але хочу засвідчити це взагалі перед всім світом. По-перше, як я вдячна тобі, Господи, за те, що ти спас мене і спас всіх нас тут. Я дуже вдячна тобі за те, що ти є моїм наставником, за те, що ти є моїм вчителем. І я просто хочу тобі сказати, як я сильно тебе люблю. І ще раз дякую тобі за те, що ти мій спаситель, за те, що ти мій друг, якому я можу завжди довіритися. І я прошу тебе, будь моїм пастором, будь моїм наставником, і будь завжди у моєму серці, у моєму розумі. І якщо на те воля твоя, будь моїм захисником. Дякую тобі, Господи, що дозволив нам нарешті прийти до тебе в світлу твою церкву. Пройшли вже багато років після того, як ми тут останній раз якби вже славили тебе. Але слава Богу за те, що нарешті ми змогли прийти і висловити тобі цю подяку і це покаяння. Амінь. Господи, ми перед іменем Твоїм схиляємося в цей час перед спасаючою силою Євангелія. Ніхто так, Господи, не може глибоко торкнутися нашого серця, як святість Твоєї любові до нас. Хрест Голгофи, страждання і смерть Твого Сина за наші гріхи і наше визнання і сповідь глибини серця гріхів і всього нашого грішного життя перед Тобою. Так от, як наша сестра і дочка, Господи, і ми віримо, що сила прощення і мир Твій, він увійшов в їхні серця. Увесь голос перед нами, перед всім світом, вони сьогодні сказали, що все інше залишено прощено тобою, залишено ними, щоб любити тебе від повного і чистого серця. Благодать, Господи, Твоя хай буде над ними. Служіння і сила Духа Святого в їхніх життях нехай супроводжує їх по всі дні їхнього життя, щоб вони залишилися вірними Тобі і принесли добрий і великий плід для царства Твого. Амінь. Хто знає наших сестер? Я бачу, Ірена вийшла. Да? Будь ласка, ви можете підійти, привітати їх сюди. І те слово, яке ви чули в проповіді, я хотів би, щоб воно продовжувало робити роботу у вашому серці. Коли я слухав це слово, я подумав, наскільки влучно, як меч насправді, Бог бере істину і говорить в наше серце, не порада нам потрібна, істина. Євангеліє, яке кличе нас до покаяння і до звільнення від гріха в нашому житті. Сідайте, будь ласка, ось та радість, про яку ми говорили, пізнання Бога. Ось те наближення і відкриття Господа в наших життях, вона приносить справжній Божий мир. Сідайте, будь ласка. Після зібрання, там, де вони будуть сидіти, коли вони будуть проходити повз вас, поцікавтеся їхнім життям, поспілкуйтеся з ними. Ми зараз будемо мати ще одне наше служіння. Молитву будемо мати. Я хотів би, щоб сім'я Світлани, Петі, ось вони вже стоять. Підходьте сюди до нас. Ми будемо мати молитву над їхнім синочком. Я дивився сьогодні йому в очі, він дивився мені в очі. Таке враження, що ми з ним давно-давно знайомі. Любомир. Не Турчак, ні-ні. Любомир. Любомир. Де ти?
Ну, я ж казав, що, він, що ми з ним знайомі. Він і вас знає, він на когось дивиться. Кому це він так в очі дивиться? Скажу декілька слів, ми з вами зараз помолимося. Я так дуже наполегливо попросив, щоб і Катя сьогодні була, щоб Антон сьогодні був. Я знаю цю сім'ю, був декілька разів в їхньому домі. І знаєте, що хочеться сказати? Хочеться сказати, що якось так з плином часу в нашому суспільстві, ну, меншає. Я не знаю, може я помиляюся, дай Бог. Ну, меншає тих домів, тих сімей, куди діти спішили би повертатися. Тому що їх там чекає, по-перше, і мама, і тато. Ви згідні? Все менше тих сімей, куди хотіли б діти повертатися, тому що в тому домі, куди вони повертаються, їх чекає не мама, а їх чекає і мама, і тато. А ще якщо додати, що і мама, і тато не посварені, а там атмосфера миру і благодаті, то ви скажете, Люня, менше таких сімей стає, менше є таких сімей. І тому, молячись за Любомира, я хочу, друзі, прочитати вірш, не будемо його багато коментувати, розбирати його не будемо. Книга Самуїла, перша книга Самуїла, другий розділ, 26 вірш. Ви знаєте ці слова, тому що апостол Лука використав, похоже, цей текст, щоб сказати про дитячі роки маленького новонародженого Ісуса. І ось написано 2:26. А отрок Самуїл усе ріс та здобував ласку у Господа, як у Господа, так і в людей. Діти наші виростають. І я вірю, що бажання Святи, бажання Петра, щоб не просто виростала дитина здоровою, не просто, щоб знання здобувала, а щоб благодать Божа була над життям їхньої дитини. Тому наші благословення на їхній дім, наша молитва і за батьків, і наша молитва за за Любомира. Давайте ми піднімемось. Я попрошу, щоб помолилася мама, і потім ми, як церква, помолимося. Дорогий Боже, дякую тобі, Господи, що ти подарував нам ще одного синочка, Боже. Дякую тобі за таку радість і втіху, що ми маємо з ним, Боже. Дякую тобі і за сім'ю, і за старших діток, Господи, за чоловіка, Боже. Дякую, що ми приходимо в твій дім, Боже. Слухаємо твоє слово, Господи. Дякую, що ти привів мене до себе, Господи, і Катю, Боже. Дякую за церкву тобі і за всіх сестер і братів, Боже. Хочу попросити благословіння на всю нашу сім'ю і особливо на життя Любомирчика нашого, Господи. Ти його поблагослови здоров'ям, даруй йому до тебе навернення, Господь, і щоб він був слухняний тебе, Господь, щоб в своєму житті слухав, Господь, щоб чув, і щоб його життя було прославлене, Господи, щоб ти був прославлений в його житті, Боже, і щоб наша сім'я вся славила тебе дружно, Господи, разом. Боже, нехай тобі за все буде слава, Господи, і хвала. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, ми іменем Твоїм благословляємо новонародженого маленького Любомира. Ми дякуємо, Господи, тобі за дім і сім'ю Петі і Світлани. Дякуємо за їхніх старших діток, за Катю, за Антона. Радіємо, Господи, що перед нами сім'я, яка любить тебе, яка вибрала тебе як Господа над їхнім життям і над їхнім домом. І ми дякуємо тобі, Господи, що цей маленький хлопчик, він має і маму, і тата. І що, Господи, їхня мама, їхній тато, вони хочуть мати Ісуса як Господа в їхньому домі. І це так, Господи, прекрасно, Господи, чекати, що маленький Любомир буде зростаючи, буде бачити схилене коліна своїх батьків. Він буде дізнаватися про тебе, про свого Господа і Творця уже своїх дуже-дуже молодих, юначих років. І ось так, як написано про Самуїла, так само ми молимося про Любомира, щоб він зростав, проходили роки, і він набував мудрості. І ласка Твоя, Господня, була над ним. І ласка людей, і вподобання Твоє, Господнє, і благодать Твоя, Божа, вона була над ним. Бережи, Господи, його здоров'я, веди, Господи, його в пізнанні і відкриттях різних
пізнання, які ти будеш давати про себе. Ми хочемо, Господи, щоб твоє предобротілення, щоб, Господи, твій задум, який ти маєш для його життя, щоб він досконало міг звершитися. Звершуй, Господи, милосердям твоїм і благістю своєю його життя, його життєвий весь шлях перед лицем твоїм. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, будьте благословені. І ще раз будьте благословені Ісусом Христом. Вітаємо, ось наші друзі, сім'я, вас вітаємо. Маленький Любомир в тата. Я зараз вам поясню, ви вже сідайте. Тато не любить аудиторії. Тато не любить аудиторії. Маленький Любомир це відчуває. Петя, я правильно сказав? Киває головою, що правильно. Тому він, напевно, якби був на руках у мами, я вже так думаю, може би він не так плакав би. А так тато вийшов наперед, хвилюється. І маленький Любомир теж розхвилювався. Він хотів сказати: тато, не хвилюйся, тут люди, які тебе люблять. Все буде добре. Ви приготуйте, будь ласка, і передайте наперед ті записки, за які ви хочете молитися. Я хочу, щоб сюди вийшов Ваня, і ми проведемо час в молитві. Вітаю, брати і сестри. Передавайте, будь ласка, записки. Нещодавно я мав розмову з одним християнином. В нього трудності. В нього труднощі, брати і сестри. І труднощі з вірою. Коли ми з ним спілкуємося, я розумію, що цей християнин, він неправильно вірить. І коли ми говорили про ті проблеми, які в нього є, він мені сказав, що Ваня, ці труднощі – це мої труднощі, і я повинен з ними сам справлятись. Я просто подумав, наскільки це не біблійно, брати і сестри. Я думаю, можливо, ви стикаєтесь з цими людьми, або ви так думаєте, що в мене є труднощі, і я повинен з ними сам справлятись. Це неправильно. Бог, він не так запланував. Бог нас створив соціальними творіннями, і він в Галатах 6 розділі, в 2 вірші сказав так: «Носіть тягарі один одного, і так виконуйте закона Христового». В сучасному перекладі сказано «Допомагайте один одному в життєвих перешкодах, і так виконуйте закона Христового». Брати і сестри, ви хочете виконати закон Христовий? Ви хочете прожити життя, щоб бути приємним Богові? Все дуже просто. Допомагайте людям. Вламуйтесь в їхнє життя, несіть їхні тягарі, моліться за них, біжіть до них. Павло каже, що я плакав з тими, хто плаче, і радів з тими, хто радіє. Тому ми зараз маємо ці записки, брати і сестри, для того, щоб плакати з тими, хто плаче. Беріть їх, моліться за них, проникайте з життям. І таким чином ми будемо виконувати закон Христовий. Амінь. Давайте помолимося. Господи, ми дякуємо тобі за те, що ти довіряєш нам людей. Дякуємо за те, що ми маємо таку привілегію служити тобі, служити людям, і через це ми служимо тобі. Господи, благослови. Благослови ось тут потреби людей, долі людей, Господи. І ми не знаємо, як ти можеш нас використати, Господи, але ми точно знаємо, що ти знаєш, як це зробити. Боже, благослови нас і благослови цих людей, які пишуться. Нехай, Господи, вони отримують відповідь свій час від тебе, тому що ти найкраще знаєш їхню потребу. А нам дай, Господи, сміливості і практичності, Господи, іти до них і допомагати. Амінь. Брати, візьміть хтось, роздайте. Сідайте, будь ласка, поки брати будуть роздавати записки. Розкажу перед історією. 2 місяці назад приблизно група братів з нашої церкви їздила на схід для того, щоб благовістити, допомагати фізично для людей, які живуть там. Ми поїхали не випадково,
І якщо ви пам'ятаєте, можливо, десь півроку назад у нас були брати, пастори звідти, які просили у нас допомоги, щоб ми приїхали. І ви знаєте, там на сході, саме в церквах, не в церквах, а в селах, які пережили, от, через які пройшли от бойові дії, всякі такі от обставини недобрі, почали утворюватись церкви. Люди почали йти до Бога, люди почали шукати Бога. Зрозуміло, що не від доброго життя і не від хороших обставин, які були у них, але вони почали шукати Його. І там зараз таке хороше пробудження, тому що ті люди, які зараз ще там є, живуть, вони йдуть в церкву. Там небагато людей лишилося, більшість людей старшого віку, яким немає куди їхати, чи які бояться їхати, або люди живуть, які просто потопають в гріхах, і вони живуть там, мучаться, і їхні діти біля них. І ви знаєте, що ми помітили, коли ми були в тих церквах, новоутворених церквах, ті церкви, вони складені, утворені в більшості старших людей. Але там біля тих старших людей було відносно багато молодих дітей, підлітків. І ви знаєте, ці діти, вони запали в серце наше, і нам захотілося особливо для тих дітей послужити чимось більшим. Нам захотілося допомогти їм чимось більшим. І ми запропонували для них, щоб на канікули до нас вони змогли приїхати. І саме пройшов час, брати дзвонять і кажуть, от ми можемо відправити до вас 6 дітей. Ми, звичайно, дуже раді, ми задоволені. Саме от у нас на вулику є можливість розмістити їх, щоб вони у нас жили. Для нас це також таке величезне благословіння. Але я прийшов і хочу просити церкву про підтримку і про таку, знаєте, по-перше, духовну підтримку, молитовну підтримку і з другої сторони про фінансову підтримку. Чому? Тому що для того, щоб навіть тих дітей привезти з Києва, на це треба гроші, щоб завезти в Київ, треба гроші. Треба гроші для того, щоб ці діти змогли поїхати з нами в табір, в наш підлітково-молодіжний табір. Воно також коштує грошей. І я хочу просити, спонукати, заохочувати вас, друзі, чиє серце от Бог розполагає. Можливо, хтось може... Хто скільки, хто як може. Для нас це було би, і для них це було би потужно і благословенно отримати таке благословіння, щоб бути разом з нами. Нам хочеться, щоб ці діти, ці канікули, вони побачили зовсім інший рух, щоб вони побачили велику церкву, щоб вони побачили, що церква – це не тільки де вже пристарілі люди, яким скоро вічність треба відправлятись. А що церква – це люди середнього віку, церква – це молодь, це підлітки, це такі, як вони, люди. І що це життя, це нове життя, це інше життя. Хочеться, щоб вони побачили Різдво, яке вони, насправді, давно вже не бачили в силу тих обставин, в яких вони живуть. І саме тому я хочу просити вас поучаствувати в цьому заході, допомогти, підтримати, для того, щоб ці діти, вони могли провести цей час з нами. Це 6 дітей, 5 дівчат, 1 хлопчик. Я думаю, що, можливо, на наступні роки ми зможемо більше забирати звідти дітей, але цього разу 6, і просто от таке от моє прохання. Можливо, браття ще щось добавлять. Зараз помолимося ще, Сань, ти не йди. І хотілося б, щоб справді ми відгукнулися, щоб церква прийняла участь. Тому що зараз свята, і хотілося б, щоб ми всі разом. Діти, які без батьків, діти-сироти, це Божа справа, і ми сьогодні про це читали. 6 дітей так само, які приїдуть, частина з них не мають батьків. На табір, щоб поїхати...
Разом потрібна невелика сума, трошки більше 13 тисяч гривень. Тому, якщо буде більше, ми зробимо ще й свято хороше з подарунками для них, і щось залишиться з ними від нас, від церкви. Тому хай Бог благословить, підходьте або до Саші, або до мене, хто хоче прийняти участь. Приїде одна дівчина, дуже хороша, їй 14 років, наприклад, вона вчиться на сварщика. Вона чуть ли не одна там в тому училищі, вона сварщиця. Ви побачите її, вона така от маленька. Сварщиця майже 15 років, її от нема куди піти, тому хочеться, щоб справді ми прийняли в цьому участь. Це Боже діло. Давайте помолимось про це. Наш Бог, ми дякуємо тобі за твою благодать і дякуємо тобі за твою милість. Ми дякуємо тобі за те, що ми можемо жити в таких от обставинах. Ми дякуємо тобі за те, що ми можемо бачити твою руку в нашому житті. Ми просимо за цих дітей, ми благаємо тебе за них. Боже, ти благослови, щоб вони могли гарно проїхати, щоб вони могли гарно з нами відпочити, провести час. І саме головне, щоб ці діти, Господи, вони могли бути вірними тобі, могли продовжувати ту справу, яку ти почав в їхніх серцях, Господи, і щоб вони були надбані для Царства Твого Небесного. Ми дякуємо тобі за кожне серце, яке ти розполагаєш для того, щоб послужити їм. Ми славимо тебе і величаємо великого нашого Творця. Амінь. Сідайте, будь ласка, зараз група виходить сюди до нас. Ми будемо співати разом з вами пісню і наше матеріальне служіння. І ось коли питання стоїть нашого матеріального фінансового служіння, я думаю про декілька речей. Я думаю про те, що це час, мить, хвилини, коли ми в своєму серці кажемо: Господи, я хвалю Тебе за те, що Ти є Богом мого життя. І Твоя турбота про мій дім, про моїх дітей, про те, що в моєму домі є що поїсти, те, що одяг мій, якщо і відшає, то зразу з'являється інший, і по моєму достатку, або, можливо, взагалі благословінням через інших людей. Це перше. Друге, коли добровільний збір – це наша мудрість управляти тим, що в наших руках. Це ми доморядники, це ми ділимося тим доходом, який Бог приносить в наш дім або в моє життя. Ми ділимося, ми розпоряджаємося, ми проявляємо нашу мудрість. Ми кажемо: Господи, я хотів би, щоб із тих коштів, які ти дав для мене, щоб ця частина була використана тобою, церквою, для інших потреб, до яких я, власно, торкнутися не можу. Ну і, звичайно, те, що ви тільки що почули. Те, що ви тільки що почули. Я вас хочу попросити, не думайте так, як думав я колись, і як думала ціла група людей, коли ми про це поговорили. Що таке моїх 50 гривнів? Що таке, якщо я тільки можу 100 гривнів дати на це служіння? Бог подивився на бідну вдову, яка поклала там 2 лепти, і сказав: ось цей дар, який небо приймає найбільше. Наша пісня і наша участь в добровільному матеріальному служінні. Поклонюсь тобі, Господь, душею я і тілом вознесу тебе, Господь. Нехай твій дух веде мене великий, всемогутній, Бог великий. Поклонюсь тобі, Господь, душею я і тілом вознесу тебе, Господь. Нехай твій дух веде мене великий, всемогутній, Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт. Нове серце вогнем любові дай гори. В моїм серці я збережу твій заповіт. Нове серце вогнем любові. Oh, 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 oh
спаси мене, Ісус, нехай піду веде мене великий, всемогутній, Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце вогнем любові хай горить. В моїм серці я збережу твій заповіт, нове серце вогнем любові хай горить. Якби у вас сталося так, що сам Бог, він сказав до вас, виконую любе твоє бажання. Отак одразу. Да? Ви скажете, такого не може бути, такого не станеться. Але ви собі уявіть, от так сталося, і Бог каже, я твоє бажання здійсню. І не треба правильних бажань. Ви просто подумайте про ось те, чого ви справді саме зараз хочете. От саме зараз я хочу, щоб сталося те чи те, я хочу, щоб так і так відбулося, я хочу, щоб змінилося щось, я щось хочу. Просто тримайте собі це бажання. Я думаю, що по ходу проповіді ви зрозумієте, чому я його задав. Я хочу, щоб ми відкрили зараз текст Писання Євангелія від Івана, 5 розділ. Євангелія від Івана, 5 розділ, і ми читаємо з 31-го вірша. Коли свідчу про себе я сам, то свідоцтво моє неправдиве, є інші, хто свідчить про мене. І я знаю, що правдиве свідоцтво, яким свідчить про мене. Ви послали були до Івана, і він свідчив про правду. Та я не від людини свідоцтва приймаю, але це говорю, щоб були ви спасені. Він світильником був, що горів і світив, та ви тільки хвилю хотіли потішитись світлом його. Але я маю свідчення більше за Іванове, бо ті справи, що Отець мені дав, щоб я виконав їх, ті справи, що я їх чиню, самі свідчать про мене, що Отець мене послав. Та й Отець, що послав мене, сам засвідчив про мене. Але ви ані голосу Його не чули ніколи, ані виду Його не бачили. Навіть слова Його ви не маєте, щоб у вас перебувало, бо не вірите в того, кого Він послав. Дослідіть написання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони свідчать про мене. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Від людей не приймаю я слави, але вас я пізнав, що любові до Бога в собі ви не маєте. Я прийшов у ймення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у ймення своє, того приймете ви. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Великий уривок. І важливо подивитися в контекст цього уривку. А контекст уривку дуже простий. І ви пам'ятаєте історію про чоловіка, який 38 років хворів. Він приходив в таке місце надзвичайне, я назву його релігійне місце, куди всі сходились, і там була вода, і хто перший в ту воду вскочить, той міг бути зціленим, так написано. І ось цей чоловік, він 38 років туди приходив, і коли Ісус туди прийшов, він одразу побачив цього чоловіка, і він його зцілив своїм словом. І там було багато людей. І написано в 16-му вірші, після того, як Ісус це зробив, а це була субота, вони не побачили зціленого, але вони зрозуміли, що він зробив це в суботу. І написано, тому зачали юдеї переслідувати Ісуса, що таке він вчинив в суботу.
Вони не просто нарікали, вони почали переслідувати його. І ось цей монолог – це звернення до цих релігійних людей, до цих іудеїв. Це звернення самого Христа. І саме перше, про що говорить Христос, він говорить, ви маєте так багато свідоцтв навколо себе. Так багато свідоцтв. Ви приймаєте Івана Хрестителя як за істинного пророка, але слову його не вірите. Ви маєте писання, ви його досліджуєте, ви його читаєте, це писання, але цього слова у вас немає. Сам Отець свідчить про мене. Якщо вже не вірите цьому всьому, подивіться на діла мої, подивіться те, що я чиню. Але саме головне, друзі, я хотів би звернути вашу увагу на 34-й вірш. Ісус не оправдовується. Ісус не шукає собі якогось виправдання, і Він не каже, послухайте, я достойний, щоб ви слухали мене, щоб ви мене прийняли. І Ісус прямо говорить в 34-му вірші, і Він каже, але це все говорю вам для чого? Щоб були ви спасені. Єдина ціль, з якої Ісус прийшов в цей світ, в іншому тексті написано, я прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Щоб були ви спасені. Ісус не думає про себе, Він не думає про свою репутацію. Він приводить всі оці свідчення, всі оці факти, Він наводить з єдиною ціллю для того, щоб ви мали спасіння, каже Христос. Все, що Бог робить в твоєму житті, все, що Бог буде робити в твоєму і моєму житті, воно має привести тебе до одного, до розуміння того, що мені потрібно спасіння. Ось і все. Всі свідчення, які Бог робить, все, що Він направляє, те, що Він тобі говорить, відкриває в слові, ділами, різними поступками, все, що відбувається в твоєму житті, Христос каже, з єдиною ціллю, для того, щоб були ви спасені. 37 і 38 вірш. Ісус звертається до релігійних людей, до набожних людей, до тих людей, які могли сказати Йому, послухай, ми знаємо істинного Бога, в нас є Писання, в нас є закон, ми Йому слідуємо, ми Його виконуємо. Яке ти маєш право вчити нас і розказувати нам, як нам потрібно жити, як нам потрібно правильно вірити. Вони могли йому таке закинути, але 37 і 38 вірш. І Ісус говорить до цих людей, і Він звертається до них такими характерними словами, що можна подумати, що ці люди, вони ніколи не знали Бога. Це люди якісь атеїстичні. Його звернення, Він каже, ви ніколи не знали Бога. Там так написано. Ви його голосу навіть ніколи не чули. Ви навіть не бачили, як Бог діє, чи він щось робить. Як вам така характеристика? Ви хотіли б отримати собі таку характеристику? Я думаю, що ніхто із нас не хотів би отримати таку характеристику. Але ці слова, вони настільки схожі із тим, що написано в Євангелії від Матвія, в 7 розділі. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів виганяли, або не ім'ям Твоїм чудо велике творили. І їм оголошу я тоді, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Чому він дає їм таку характеристику? Дуже просто, це характеристика релігійної людини. Релігійної людини, яка живе релігією, але не вірою. Яка живе традиціями, постановами, тому що так всі роблять, і я так живу, але вона не живе Словом Божим. Навіть слова Його ви не маєте, щоб у вас перебувало. Бо не вірите в того, кого Він послав. В цих віршах дуже добре видно, що коли Слово, воно перебуває в мені, то воно має щось зробити, воно робить якусь роботу в мені. Ось що означає слово «перебуває в мені». «Перебуває в мені» в інший переклад говорить «живе у вас». «Живе у вас». Слово «живе у вас». Коли Слово Боже, воно потрапляє всередину серця людини, воно змінює її. Така людина не залишається в старому способі життя. Слово Боже, воно народжує людину. Слово Боже, воно приносить плід. Воно порожнім назад не вертається. Життя по вірі, друзі, це життя по слову. Саме з цим була проблема в тих людей. Чому Христос до них і звернувся? Коли я чую, коли Бог мені щось говорить, яка має бути моя реакція? А реакція має бути дуже проста. Я маю підкоритися цьому, що Бог говорить. Я маю послухатися Слова Божого.
39 вірш. 39 вірш говорить про те, що недостатньо мати і навіть знати Писання. Дослідіть на Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Дослідження Писання, воно має привести нас до Ісуса Христа. Якщо твоє дослідження Біблії, якщо твоє читання Біблії, воно не приводить тебе до Христа, тоді марне наше дослідження. Звичайно, ми знаємо, що не всі тексти говорять одразу про Христа. І ми можемо читати Біблію, ми можемо її досліджувати, ми можемо виводити звідти хороші принципи, біблійні принципи, і ми можемо ці принципи застосовувати в своє життя. Хіба це погано? Це непогано. Але я скажу, друзі, як багато людей. Вони досліджують ці принципи, вони хочуть впроваджувати їх в своє життя. Але знаєте, з якою ціллю, з якою метою? Я скажу вам, з якою ціллю. Отримати благословіння. Я хочу, щоб ці принципи діяли в моєму житті, щоб Бог мене благословляв. От і все, що я хочу. Христос звертається до таких людей. До тих людей, які думали, в нас є Писання, ми його досліджуємо, ми його знаємо, ми його виконуємо. І він їм каже, все це мало б привести вас до мене, а не до того, що ви собі шукаєте. Ви думаєте, що ви маєте в ньому життя. Друзі, якщо ви читаєте Біблію, то я розумію, що не тільки для того, щоб просто якісь Божі благословення прийшли в моє життя. Ні, якщо ви читаєте Біблію, ви досліджуєте цю Біблію, то ви розумієте, що є вічна участь. І Христос говорить, дослідження Писання, воно має привести тебе до джерела життя. А джерело життя – це і є Христос, той, хто дає життя. Це може бути схоже, знаєте, на що? На те, коли є людина, яка хвора, в неї є якась певна хвороба, запала на легені або ще якась важка форма хвороби. І ви приходите до цієї людини і кажете, о, да, ти хворий, на тобі вітамінчики. Зараз дуже багато різних вітамінчиків. Приймаючи ці вітамінчики, ти справді, да, вони тобі поможуть, роби якісь вправи, ще щось роби. Це так ми можемо читати Біблію, друзі. Це так ми можемо її читати і в своє життя так застосовувати. Якимись вітамінчиками лікувати наше хворе серце, яке вражене гріхом. І ми вже чули це сьогодні. Саша говорив про це. Страшна хвороба поразила кожного із нас, яка називається гріх. А ми вітамінчиками хочемо її вилікувати. Так не вийде ніколи. Не вийде. Тільки прийти до джерела життя, до того, хто дає життя, Христос каже, дослідіть Писання, вони ж свідчать про мене, вони приведуть вас до мене, до того, хто може зцілити наше серце. І ми думаємо, чому це не діє в нашому житті? Чому я знову і знову, ми вже чули сьогодні, наступаю на ті самі граблі? Я вже майстер спорту по цьому. Чому знову і знову та сама спокуса, приходячи в моє життя, вона кладе мене на лопатки, і я плашмя лежу? Гріх мене знову поборов. Чому так відбувається? Чому нічого не міняється? Чому знову втрачаються відносини в сім'ї між чоловіком і жінкою? Чому мої діти мене не слухаються? Чому в мене знову це незадоволення виникає? Тому що ми, беручи Біблію, просто шукаємо собі вітамінчики. Ми шукаємо собі якісь хороші поради, влучні вислови. І я думаю, що я, примінивши ось цей влучний вислів, хороший принцип в своє життя, воно поміняє все. Воно буде вітаміном для хворої людини, якій потрібні справжні ліки. А справжні ліки – це є Євангеліє. І якщо ти читаєш Слово, а воно не веде тебе до усвідомлення твоєї гріховності і потреби в Христі, то це печально, друзі. Це дуже печально. Все Писання, воно веде людину до потреби в Христі. Весь Старий Завіт говорив про це. Він говорив про те, що прийде ваш Спаситель, прийде ваш Визволитель. І люди Старого Завіту, вони жили вірою в того, хто прийде. В того Месію. В іудеїв не було проблеми з цим. Вони знали Писання, вони чекали свого Месію. Вони вірили, що коли він прийде, він звільнить їх. Він дасть їм свободу. В цьому уривку, в 40-му вірші, ми можемо побачити
ось ту причину, яку Христос він відкриває для іудеїв, і він їм прямо про це говорить, чому так відбувається в їхньому житті. Подивіться уважно, там написано: «Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя». Дуже простий, але сильний вірш. В ньому є три частини. Перша частина – «Та до мене прийти». Потрібно прийти до Христа. Свідоцтво, все, що Бог робить, воно веде нас до Христа. Писання, воно веде нас до Христа. Нам потрібно прийти до Христа. Але там сказано, ви не хочете. Ви не хочете. Ви не хочете, щоб мати життя. Ось ці слова «я не хочу», вони насправді мають дуже велику силу. Це правда, що наші бажання, вони напряму впливають на наше життя. І від того, які в тебе бажання сьогодні, те, які твої бажання сьогодні, таким ти будеш взавтра. І там ти будеш взавтра. Твої бажання на це дуже сильно впливають. Практично визначають. Хтось хоче гарно виглядати. Він починає відвідувати салони, слідить за своїм харчуванням. І він має результат. Гарно виглядає. Молоді люди, вони хочуть добре заробляти, вони починають прикладати зусилля, вчитися, йдуть десь працювати, вони готові працювати по 12 годин. Вони хочуть заробляти, в них є таке бажання. Вони мають результат свого бажання. Але найважливіше, про що говорить Христос в цьому тексті, це те, що наші бажання або небажання, вони впливають на те, яка буде наша вічність. На нашу вічність вони впливають. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Люди, які були біля Христа, люди, які його оточували, вони бачили стільки незаперечних фактів того, що робив Христос. Вони знали багато пророчих місць із Писання, які підтверджували все, про що говорив Христос. І здається, що могло протистати цьому? Одне просте – я не хочу. Люди не приймають влади Христа не тому, що їм не вистачає якихось ще доказів, ще якихось переконань, ще якихось знань не вистачає. Ні. Люди не приймають Христа, тому що вони не хочуть. Вони розуміють, що потрібно йти за прощенням до Христа. Потрібно йти до цього джерела. Все сумління, вся сутність їхня про це говорить. Але вони ще не хочуть. Я вам скажу, я такий був. Я такий був. Я знав, куди потрібно йти. Я знав, що потрібно прийти і смиритися перед Богом, признати Його владу і авторитет. Але я вам чесно скажу, я не хотів. Бо я хотів ще щось свого. Христос далі про це буде говорити. Христос буде відкривати і показувати, звідки ці бажання починаються. Де їхній корінь? Але я дякую Богові. Я дуже вдячний Богові, що Він ввів моє життя таким чином, звужуючи обставини мого життя, таким чином, що моє серце возопило до Нього. І я сказав: Господи, тепер я хочу, щоб Ти був господарем мого життя. Тепер Ти будь господарем мого життя. І я не хочу більше жити сам. Для себе, по своєму я. Ви знаєте, що ми витрачаємо свої сили і свій час, ми витрачаємо своє здоров'я і фінанси, ми витрачаємо його це для того, щоб досягнути те, чого ми хочемо. Ми розтрачаємо себе на те, що вважаємо для себе цінним і важливим. Ми тратимо себе на свої бажання. І важливо те, що здійснення або нездійснення моїх бажань, воно дуже сильно впливає на нас. Воно впливає на наше самопочуття і воно впливає на нашу самооцінку. І якщо те, що я хочу, воно стається, о, мені стає добре. А якщо те, що я хотів, воно не стається, ми почуваємо себе погано. Ми втрачаємо спокій, в нас виникає якесь незадоволення, розчарування. Але чому так стається? Чому так часто стається, що ми щось досягаємо, пораділи, і знову пустота. Ми щось не досягаємо з того, що хотіли, і повне розчарування. І ми вже чули це сьогодні в першій проповіді. Гріхопадіння. Гріх – це те, що спотворило щось всередині нас. Щось змінилося. А для того, щоб зрозуміти, що ж змінилося, чому так стається, що ці бажання, вони виникають, але вони роблять нас нещасними. І проблема не в тому, що в нас є багато бажань.
Абсолютно немає в цьому проблем. Бог створив нас такими. В нас постійно виникають якісь бажання. Ми чогось хочемо, ми чогось прагнемо, ми кудись устремляємось. Це нормально. Але в чому ж проблема? Проблема в тому, що коли Бог створив людину, бажання людини були абсолютно гармонійними із волею Бога. Те, що хотів Бог, було абсолютно співставлялося з тим, що хотіла людина. Не було розділення. Але прийшов диявол. І знаєте, що він зробив? Він просто закинув в людей. І він сказав їм, ось, досягнете. І в них виникло бажання. В них виникло бажання. Бажання, яке було супротивне волі Бога. Ви пам'ятаєте цю історію? І вони пішли за своїм бажанням. І вони пішли в явний конфлікт із Богом. Диявол, він переконав їх, так буде краще. Все, що сьогодні робить диявол в нашому житті, він переконує нас і постійно закидає якісь бажання, які абсолютно протилежні тому, що хоче Бог. При цьому він може нас постійно обманювати і говорити, що це зробить тебе щасливим. І ми біжимо, ми задовольняємо своє одне бажання, а потім інше. Одну мрію, потім іншу. Живемо від емоцій до емоцій, а потім розчаровуємось. Так сатана нас постійно обманює. І в цьому світі в нього дуже багато різних засобів, як досягнути того, щоб в нас виникли бажання протилежні тому, чому хоче Бог. Розпач, обман, безнадія. Все виходить абсолютно навпаки. Історія одразу це підтверджує. Як тільки перші люди, так і одразу в них розходження. Їхні бажання привели до гріха, до вбивства, до плачу, до розпачу. Ми знаємо історію з Каїном. Каїн і Авель. І ось в них є бажання принести жертву для Бога. І вони це роблять. І Бог не приймає жертви Каїна. І щось недобре робиться з Каїном. Ми читаємо, коли Бог звертається до Каїна в Буті, він каже, Каїн, чого ти розгнівався? І чого похилилося обличчя твоє? Бажання Каїна зробило його нещасним. Його бажання не задовільнилося. Бог не прийняв ту жертву, яку він хотів. І щось з ним відбувається, і Бог бачить всі ці процеси. І Бог хоче попередити це. І він каже, звертаючись до Каїна, так само, як він і звертається до кожного із нас сьогодні. Бог каже, отож, коли ти добре робитимеш, то піднімеш обличчя своє. А коли недобре, то у дверях гріх підстерігає тебе. І до тебе його пожадання. Але ти мусиш над ним панувати. Та біда в тому, що Писання відкриває і говорить нам про те, що гріх, він володіє над бажаннями людини. І ось ці гріховні бажання, вони ведуть людину. Ряд текстів з Писання. Єфесянам 2:1-3. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі духа, що працює тепер в неслухняних, між якими усі ми проживали колись в пожадливостях нашого тіла і чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Римлянам 6 розділ. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухалися того роду науки, якому себе віддали, бувши рабами гріха. Тита 3:3 написано, бо колись були й ми нерозсудні, неслухняні, зведені і служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі і в заздрощах, бридкі були і ненавиділи один одного. Слово Боже однозначно говорить про те, що гріх і грішні бажання робить людину рабом бажань, і вона не може по-іншому. У кожного бажання є корінь. І Ісус в цьому уривку, який ми прочитали, він відкриває ось цю проблему. І коли він звертається до іудеїв, він відкриває їм це. В 42-му, 43-му і 44-му вірші. Він говорить в 42-му вірші, я побачив, що ви не маєте любові до Бога. Дивно було почути, знову ж таки, це тим людям. Ви не маєте любові до Бога. Ви не любите Бога. Чому? Тому що ви любите щось інше. Ви любите ось ту славу, яку ви приймаєте один від одного. Вам подобається ця слава. Ви хочете цієї слави. Ваше «я» хоче поклоніння собі. Ви не хочете поклонятися Богу. Насправді, сьогодні так багато людей, як ті самі іудеї,
живуть не в поклонінні Богові, а в поклонінні собі, в глибокому ідолопоклонстві. Моє «я» на троні. А коли моє «я» на троні, це завжди конфлікт з Богом і корінь цього ідолопоклонства. Ось чому Ісус однозначно говорив, що необхідно і що має відбутися з людиною, яка хоче слідувати за ним. Послухайте, промовив тоді Ісус своїм учням, коли хоче хто йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе, і хай візьме свого Христа та й іде вслід за мною. Нам потрібно зректися самого себе, своє «я», ось тих бажань. Християнство не рамки. Не рамки, які ми відокремлюємось себе від чогось або в чомусь себе обмежуємо. Стати учнем Христа – це відновити ось ці відносини з Богом. Це знову ж таки навчитися, щоб мої бажання, вони стали співпадними із бажанням Бога. З тим, що хоче Бог, те і стає моїм бажанням. Ось що значить стати учнем Христа. І для цього потрібно багато чого зректись, багато чого залишити, для багато чого померти. Якщо ми не помремо для цього, ми не зможемо стати учнем Христа. Ми не зможемо від нього вчитися. Ми не зможемо за ним слідувати. Нам потрібно померти для багатьох речей, для отих багатьох бажань, які виникають в нас. Як нам, знову ж таки, зробити в гармонії наші бажання? Як зробити так, щоб воля Бога, вона стала моєю волею? І Бог зробив перший крок назустріч нам, друзі. Коли ми приходимо до Христа, відкидаючи наші бажання, то Він каже, я даю вам життя. Один простий текст з Євреїв, 10 розділ, 15-16 вірш. Свідкуєш і Дух Святий нам, як говорить, оце заповіт, що його по цих днях встановлю я з ними, говорить Господь. Закони свої я дам в їхні серця, а в їхніх думках і в їхніх думках напишу їх. Ось що робить Бог. Дух Святий, приходячи в наше серце, його закони, його думки, вони там вже з'являються. Вони вже там. І ми страждаємо, друзі, не від того, що наші бажання не здійснюються. Ми страждаємо від того, що наші бажання, вони не співпадають із бажаннями Бога для нас. Ось від чого ми страждаємо. Ми йдемо за своїми бажаннями, і вони ведуть у нас в гріх. І ми від того страждаємо. Але коли ми свої бажання підпорядковуємо Духу Святому, Він веде нас. В Діях 13 розділ, 22 вірш, написано про Давида. А його віддаливши, поставив царем їм Давида, про якого й сказав, засвідчивши, знайшов я Давида, сина Єсеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде. Чому Бог так говорить про Давида? Тому що Давид розположив все своє серце, написано, щоб всю волю мою він виконувати буде. Готовність виконувати всю волю Божу, устремління до Бога. На закінчення, я хотів би, щоб ви ще раз подивилися в 40-й вірш. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. І ми говорили про те, що все веде нас до Христа. Ми маємо прийти до нього. Ми говорили, Христос відкриває, ви каже, ви не хочете. І Він відкриває бажання і корінь цього бажання. Бажання слави собі, бажання жити для себе. І не бажання жити для слави Божої. Викликає саме різні бажання, які ведуть нас до того, що ми самі страждаємо. Замість того, щоб покоритися під волю Бога, під Його сильну руку. Але останнє закінчення вірша, щоб мати життя. Ось воно життя. Христос, Він єдиний шлях до Царства Божого. Немає іншого, хто міг би зробити це в нашому житті. Ось воно справжнє життя, щоб ви мали життя. Істина, до якої Христос підводить тих людей, які слухали, і вона універсальна сьогодні і для нас. Маючи так багато свідоцтв в своєму житті, чуючи так багато різних свідоцтв від людей, а найкраще свідоцтво – це змінене життя. І ви стикаєтеся. Я знаю, друзі, що ви стикаєтеся і один з одним. Ви бачите, як Бог діє в житті. І це також свідоцтво. Але в нас виникають різні бажання.
І ми часто йдемо за цими бажаннями, і Христос каже, ви не хочете. Але єдине, що маємо ми зробити і зрозуміти, прийшовши до Христа, ми по-справжньому отримуємо життя і зцілення свого серця. Амінь. Давайте помолимось. Господи, я дякую тобі, що ти вийшов на зустріч мені. Я дякую, що ти знайшов мене. Господи, не шукаючи тебе, йдучи за своїм, ти шукав мене. Ти прийшов у цей світ, щоб знайти кожну душу, яка загубилася. Я дякую тобі, що в тобі є життя. Дякую, що моє серце ти лікуєш своїм Євангелієм кожен раз, коли я прибігаю до тебе. Господи, я так хочу, щоб всі мої бажання, вони були від тебе. Щоб вони не суперечили волі твоїй. Я так молю за кожного, хто, Господи, ще живе за своїм бажанням, хто не хоче прийти до тебе, щоб отримати ось це прощення, прийняття і отримати життя. Ти благослови, Господи, і торкнися кожного серця. Дай зрозуміти, що життя тільки в тобі. І прослався у всьому нашому житті. Амінь. Сідайте, будь ласка, ми підходимо до завершення нашого богослужіння. Спільно зараз ще деякі наші оголошення. Але при цьому, друзі, повертаючись до початку нашого богослужіння, маючи його вже завершення, хотів би все-таки мати звернення до вас. З яким сильним очікуванням Господа ви йшли на це місце? З яким сильним очікуванням пережити близькість Господа ви йшли на це зібрання? З такими відкриттями, з таким посилом і дотиком слова ви підете з цього зібрання. Але, будь ласка, на все свій час. Мудрий все робить у свій час. Тому цей час, який Бог нам дав, щоб наше серце могло пережити. Ти хочеш прийти до мене? Насправді хочеш прийти до мене? Скажи це в своєму серці. Зроби це рішення. Не обманюй себе, якщо ти хочеш прийти до Господа. Скажи про це вголос. Наші оголошення з понеділка, любі брати і сестри, з понеділка наша церква буде мати особливі дні в молитві і пості. Уже починаючи зранку, ви можете відкривати Післання до Ефесян, 6 розділ, і в понеділок вранці прочитувати перший текст. 6 розділ з 10 по 13 вірш, і мати час молитви по цьому тексту. Потім ввечері, на 7 годину вечора, ми зустрічаємося разом і роздумуємо над цими словами. І так буде 4 дні. Цих 4 дні, вони стануть для когось особливими. Знаєте, для кого? Той, хто скаже в своєму серці, молитва і піст – це час, коли я хочу стати з Господом ближче. Знаєте, що треба зробити з Господом ближче? Віддалити від себе ті речі, які мене роблять дальшим від Нього. Телефони, засиджування по вечорах, інші речі, які дозволяють мені відчути якісь задоволення в житті, але це не робить мене щасливим в Господі. Тому така віруюча людина в час посту буде себе обмежувати в тих речах, які її до Господа не наближають, і навпаки збагачувати себе тими речами, які її наближають до Господа. Тому в ці дні віруюча людина буде вставати раніше, щоб читати Слово. Така віруюча людина в ці дні буде читати Слово скільки більше. Така людина в обід буде читати Слово. Ввечері, перед тим, як заснути, буде читати Слово не сама, а з ким? Зі своєю сім'єю. Вона буде молитися зі своїми дітьми після молитовного зібрання, яке в нас буде щодня. Тому зверніть на це увагу. Ми хочемо попредстояти перед Господом цих 4 дні. І особисто, і в наших домах, і як церкви. Я скажу, в якійсь мірі для вас усіх і для мене буде екзамен. Я ще не чув членів церкви, які сказали, я не люблю церкву благодать.
в понеділок в 7 годин вечора, і вівторок в 7 годин вечора, і в середу, і в четвер в 7 годин вечора буде непоганий, хороший тест на те, чи ми любимо церкву, яка приходить в молитві до Господа в цей час. Я говорю серйозні речі. Диявол буде хотіти відволікти нас, щоб ми об'єдналися в смиренні, в глибокій покорі, як церква перед Богом. Не особисто, а як церква. І когось там може не вистачати. І спокуси нашого дня і нашого життя будуть відволікати вас. Вони вам будуть сказати, в тебе буде запасних 2 чи 1,5 години, щоб в цей вечір ти міг доробити щось. Ти міг дочитати щось, ти міг доспати. В цей час церква буде хотіти молитись. Ваша улюблена церква, благодать. Ваші сестри, брати, про яких ви кажете, вони за мене моляться. Мені так добре разом з ними бути. Я це говорю для того, що молитва – це дуже важливо перед небом. В нашій духовній боротьбі, в тому, щоб Бог вів церкву вперед, щоб ми перемагали в наших духовних битвах і власно, і сім'я, і як церква. Це буде з понеділка по четвер. Братерські молитви вранці будуть, в середу, тому ми вранці будемо молитися і будемо вечором з церквою молитися. В п'ятницю буде радість Різдва з нашим служінням англійським клубом. Вони раді вас бачити. Ви все ще хотіли би прийти і побути в святкуванні Різдва з братами і сестрами, з хорошими, благословенними людьми команди англійського клубу? Прийдіть. Я так вірю, я так переконаний, що якщо ви не були жодного разу, але в цей раз прийдете і приведете з собою вашого друга, вам будуть раді. Підлітковий клуб щосуботи продовжує свої зустрічі, тому, будь ласка, приходьте самі ваших друзів. Недільна школа працює. Ще в грудні буде мати заняття, і потім буде аж у січні. Запам'ятовуйте, перепитуйте. 20 грудня в п'ятницю молодіжна нічна молитва. Молодь, запам'ятайте, слідкуйте за оголошеннями в ваших соціальних мережах. 20 грудня, 10 година вечора. Так само в неділю 22 грудня молодь збирається для їхнього спільного, вашого спільного такого обсудження біблійної теми. Що там знизу, під обгорткою? Що Біблія про це каже? Що є обгорткою і що там може бути приховано? Наскільки важливо в цьому розібратися і розбиратися? Про наші свята, любі, про наші свята. Ось 25 число, це вся наша країна, держава з минулого року, наскільки я так розумію, ми признали в нашій державі, керівники, що свято Різдва в нас буде 25 числа. Жодні установи державні в цей день працювати не будуть, школи працювати не будуть, тому це свято. Свято для того, щоб ми його могли відзначити разом. 11 година, не неділя, але 25 число, середа, 11 година. 31 грудня рішення було таке хороше, добре рішення, щоб о 7 годині вечора, в останній день старого, так ми називаємо, 19-го року, ми змогли зустрітися разом. Зустрітися знов-таки перед Богом, подякувати за пройдений рік, ще раз згадати і прославити Господа за шляхи і дороги, які Він нас вів, проаналізувати, впокоритися, побачити ті наші, можливо, помилки, побути перед Богом в цей час. З 7 до 9 чому? Тому що ваші плани, які ви маєте провести в час в близькому колі, в новорічну ніч, щоб вони стали для вас здійсненними. Тому новорічне зібрання буде з 7 до 9 години. І так само Різдво. Я не знаю, чи є ще одна хоча б держава в світі, яка двічі на рік святкує Різдво. Ми з вами благословені. Сімейний клуб 29 числа. Я так розумію, що запізнення будуть, тому що бажання побути сім'ями, відсвяткувати Різдво в сімейному колі церкви у вас є і з'явиться ще завтра, а місць вже так мало. Тому мені здається, що ще хто встигне, той встигне.
А той, хто буде дуже наполегливий, той теж потрапить на це сімейне свято, але комусь із команди прийдеться стояти, що називається, в порозі. Тому що дуже багато бажаючих сімей відсвяткувати ось це таке різдвяне сімейне свято разом з церквою. 29 грудня, але вам треба зареєструватися. Вам не дуже будуть раді, якщо ви прийдете, але наперед ви не позвонили. Вони будуть розстроєні, тому що не будуть знати, куди вас посадити. Тому скажіть, я записався, ви мене мали чекати, я з вами. Юра Шандрук, в нього є оголошення. Юра, ти далеко сів. Бог привів Юру в нашу церкву, і Бог зараз в Юриному серці викликає бажання. Він зараз робить лише короткі оголошення, а в наступну неділю в нього буде можливість трошки більше сказати про ті поклики, які Бог дає йому в серці. Вітаю, церква. Дякую Богу за свободу і благодать, вам за довіру. І хотів би об'явити за початкування такої домашньої групи для людей, які бажають духовно рости, або навіть навіть вернутися в Євангелію. І для того, щоб, знаєте, перебувати в слові, в спілкуванні, в цьому общині, в молитвах і в своєму аналізі. Тому хотів би сказати адресу. Є моя адреса, мій телефон. І слідуючого вівторка ми будемо збиратися. Так що просто ми між братами говорили, дехто може ще не чув, то щоб знали таку інформацію. От, для такого ми будемо збиратися. Ми віримо, я, власно, вірю, молюся за те, щоб Бог використав Юру для чоловіків. Для чоловіків, попередні пожадливості яких багато, даруйте за таке слово, ісковіркали їхнє життя. І вже сьогодні, коли вони вибрали Христа, і вони живуть з Христом, їм все-таки важко. Вони втомлюються, знемагають, диявол і гріх все рівно роблять свою руйнівну роботу. Юра знає, що це таке. Він через це пройшов. Бог багато давав в його житті благодаті і сили. Він може поділитися. Він хоче служити для таких людей. Тому це мала група, але це буде особлива мала група. Тому пам'ятайте про це. Ми з вами помолимося. Молитвою Отче наш. Давайте піднімемось з такою глибиною, вірою, щирістю нашого серця скажемо те, що сказано в молитві «Отче наш». Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подвай кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокус, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Амінь. З миром Божим. Спілкуйтеся, несіть Божі благословіння з собою в ваші доми.